За нашими методичними вказівками сьогодні ми будемо розглядати 9-ту лабораторну роботу. Ми розглянемо сервіс, який має назву HemStyler. Що це таке? Ну, це безкоштовний веб-сервіс для створення індивідуального дизайну інтер'єру 2D чи 3D. Він дозволяє реалізувати оригінальні дизайнерські рішення на основі вбудованих бібліотек рішень реальних предметів меблі та зберігати готові напрацювання, наприклад, у файл кресленіку AutoCAD у DVG форматі для подальшого редагування в сторонніх додатках. Цей сервіс підходить для дизайнерів інтер'єрів та людей, які ніколи не займалися цим професійно. Завдяки інтуїтивному інтерфейсу та простим інструментам для роботи навіть без досвіду створюється оригінальне інтер'єрне рішення. HemStyler може стати незамінним інструментом для всіх, хто хоче заощадити на послугах дизайнера та зробити все самостійне, не на шкоду якості зображення. На сайті виробника існує система навчання, відео та текстові методичні матеріали. Якщо ви бажаєте цьому навчитись, вам не потрібно знати методів тривимірного моделювання тощо та праці з налаштувань матеріалів. Це одна з переваг хмарного сервісу. У каталогі HemStyler є десятки тисяч предметів меблі, які можна інтегрувати в будь-який простір, порівнювати між собою, замінювати одне іншим. І завдяки живої візуалізації в живому часі можна розглядати простір у тривимірному режимі для кращого сприйняття готового результату. Виведення проєкту в кресленниковий файл DVG формату здійснюється в один клік і не потребує попередньої підготовки. Сервіс дозволяє розташовувати на редагованій площі не тільки основні предмети меблі, але також світильники, картини, дзеркали, килими та й найдрібніші інтер'єрні елементи. За замовченням всі елементи відповідають реальним прототипам, завдяки чому не буде помилок у реалізації інтер'єру. Попередній перегляд доступен у 2D та 3D режимах не тільки на ПК, а й у додатках на Android та iOS. Можна робити знімки у проєкту та зберігати файли у форматах PNG або JPEG. Це стандартний універсальний растровий формат, ви, звичайно, з ними знайомі. Безкоштовно можна отримувати рендери у якості 2К, ну, тобто 2000 на 2000 пікселів, та використовувати стокові елементи з каталогу тривимірних елементів. Для того, щоб запустити сервіс, нам необхідно зайти на сайт homestyler.com та натиснути чи .com кнопку «Почати моделювання». Я вже це натиснув. Зайти ми можемо за допомогою нашої облікової записи Google, наприклад. Ну, я думаю, що більшість з нас таки користується Google, тому ніяких перешкод ми мати не будемо. Так, ви бачите, що тут вже існує декілька версій додатка, в якому ми будемо працювати. Я 5-ту версію ще не використовував, тому поки що я буду вам розповідати на основі 4-ї версії. Я думаю, що дуже скоро вона взагалі зникне. Ми будемо вже працювати в 5-ї. Спочатку ми з вами, що ми побачимо? Ну, ми, по-перше, побачимо привітальне вікно, що містить опис якихось нових функцій. Ми це скіпнемо кнопочкою відповідний, де ми з вами побачимо стандартне welcome screen, вікно привітань, на якому ми можемо використовувати якісь шаблони, щось імпортувати, попередні проєкти наші побачити та видалити їх просто, я так не бачу, що було можливо. Ми з вами так, пробігемось трошки ось чим. Під час створення нового проєкту ми можемо обирати шаблони, імпорт SAPR моделі, імпорт CAD і кнопка «Новий дизайн». Він створює порожній проєкт.
А взагалі-то ми можемо натиснути на замість цього на цю кнопочку Start Design або порожній дизайн, ми можемо отримати таким самим чином. А ми почнемо створення навчального проєкту, натиснувши кнопку нового дизайну New Design. Ми з вами можемо змінити назву цього проєкту на, наприклад, якийсь Cloud Дніпротех і таке інше. Ну, взагалі, ви бачите, здесь, тут існує обмеження до 40, до 60 символів. Можливо створювати або публічний проєкт, або приватний проєкт. Якщо ми створюємо публічний проєкт, він буде автоматично надаватись до галереї загальних загальних проєктів, що дозволить, якщо ви якийсь професійний дизайнер, вам приймати участь у різноманітних заходах. Приватний проєкт буде доступен лише вам і тим, кому ви дозволите це відповідними елементами. Інтерфейс додатку, як ви бачите, є досить класичним. Ліворуч у нас є перемикачі режимів роботи. Ну, а саме там у нас створення кімнати, яке у нас тут десь... А, ми вже в режимі створення кімнати і знаходимось. Налаштування споруд існує там різноманітне. А, ось воно, да? Create Room. Створення споруд – це Customize. Create Room – це можливість інструментарію, який створює саме стіни, наприклад, та, таке інше. Customize – налаштування споруд. Ви тут бачите, що можливо підлогу налаштовувати. Параметр – автоматичний стилізатор, який дозволяє нам подивитись та застосувати вже якісь готові елементи. Бібліотека моделей готових, я вам вже розповідав, що тут дуже, дуже гарна, широка бібліотека елементів. На жаль, більшість елементів є платними, але є й безкоштовні. І ми з вами можемо користуватись внутрішньою валютою, очками Homestyler, для того, щоб купувати, ну, платні елементи. За що ми можемо отримувати, як в комп'ютерній грі, очки в Homestyler, за те, що, наприклад, відвідуємо цей додаток щодня. Або ще якісь типи активності ви в довідковій системі можете запитати, за що ми можемо отримувати ці елементи. І кнопка My – це бібліотека користувача, що містить ті елементи, які ви імпортували. Ну, а вже ж ми можемо створити додаткові об'єкти в програмах 3D-моделювання, такі як 3D Max, Blender, SketchUp або інші програмні додатки, які ми вже з вами вивчали протягом різноманітних курсів. А і сюди їх можливо теж інтегрувати. Ми повертаємось до першої кнопки створення кімнати. І у режимі створення кімнати створимо кімнату з наступними розмірами, наприклад, 4 на 6 метра. Натискаємо кнопку «Малювати». Створюємо тут у нас, нехай буде 4000, а тут нехай буде 6000. За умовченням на правій панелі ви бачите, що ми зараз використовуємо одиниці виміру міліметри. Висота стель наших з вами 2800 метрів, ми можемо їх зменшити та збільшити за потреби. Ми з вами таким чином, використовуючи команду DrawRoom, створили паралелепіпед, яким чином я задавав розміри, перемикаючись між полями введення за допомогою клавіші табуляції. Ну, мабуть, це теж вам не буде якимось відкриттям.
Далі ми спробуємо додати геометрію для ніші або балкона. Для цього ми спробуємо розділити верхню стіну. Я збільшу. Так, пробачте, я забув вимкнути клавішою Escape режим створення додаткових кімнат. Цей елемент, як ви бачите, розділено на стіни. Кожну з цих стін ми з вами можемо додатково обрати. Для того, щоб роз'єднати стіну, ми можемо з пливаючого меню обрати інструмент розділення Split Wall, який автоматично поділить цю стіну навпіл, але ви можете тут, бачите, змінювати ці значення, щоб це було не навпіл, а якимось іншим чином. Ну, нехай ось ми трошки це зрушимо. Встановили потрібні розміри. Натиснули там клавішу. І праву частину ми з вами спробуємо видалити для отримання отвіру. Як це робити? Да просто обрали і натиснули або на смітник, або на дилейт на клавіатурі. Я думаю, що обидва варіанти у нас є робочими. Після того, як ми отримали це, у нас підлога зникла. Потім ми з вами розімкнули замкнений контур в автоматичному режимі. Це відбувається. Далі ми з вами беремо команду утворення стін за центром з лівої панелі. Ось таким чином. Ну, взагалі, тут декілька команд, які дозволяють прокреслити геометрію для стін. Одна, використовуючи центральну точку, друга, використовуючи edge, це у нас ребро. Крайнє ребро, те чи інше. Ми з вами будемо за центрами утворювати елемент, що буде зроблений для балкона. Ось таким чином, задаючи відповідні розміри. Ну, я зараз не буду якихось розмірів підтримуватись, ви можете під час праці їх автоматично надавати. Ось таким чином. А після того, як ми відтворили замкнений контур для цього балкона або пройми для шафи, це може бути, або ще щось, ми з вами отримуємо зараз знов підлогу готову. Також у нас в лівої частині, окрім налаштувань, згори існує вікно попереднього перегляду у 3D режимі. Ви бачите приблизно, як відтворюються стіни наші, тому ми і не потребуємо знання для моделювання. Я думаю, що інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та команда, яку ми використовуємо, теж, сподіваюся, вам зрозуміли. Далі ми, наприклад, спробуємо додати двері до кімнати на лівої стіни, бравши команду створення двері. Двері у нас існують поруч тут у бібліотеці, що має назву Doors and Windows. Ми оберемо Single Door. Ось таким чином. Та можемо ось так обрати місце для створення двері. Ось таким чином ви бачите, що двері і у попередньому вигляді, і на нашому плані теж було додано. На нижній стіні ми створимо вікно, для чого використовуємо команду додавання французького вікна. Зараз ми подивимось, де в мене це вікно. Ось воно французьке. Ось ми його кудись сюди додали. Ой, пробачте, я посунув ненавмисно. Пересуваємось ми, як у звичайному тривимірному редакторі, при натисканні на кнопку, пробачте, на колесо прокрутки, ми з вами панорамуємось, якщо я не помиляюсь. І в 3D Max так само це робиться, в блендері тільки потрібно ще у нас з вами
натискалась кнопка Shift, якщо я не помиляюсь. А нам потрібно зробити вікно, яке у нас би займало ну, майже увесь простір цієї стіни. Зробили. Рухаємось далі. Нам потрібно буде додати стіну до верхнього блоку. Ось до цього верхнього блоку. Ну, зазвичай ми можемо обирати Create by Center, додамо ось таку штукенцію. І там ми спробуємо надати двері. Ну, я думаю, що не кожному зрозуміло, якщо ми дивимося це на плані згори, як це все відбувається, а вже ж у нас існує невеличке вікно 3D. А одразу давайте подивимось, як перемикатись до тривимірного режиму. Знизу є невеличкий перемикач, який дозволяє це робити. Між плоским виглядом перемикає та тривимірним. Plane та 3D. Ну, дуже простий та зручний перемикач. І ми з вами, якщо дотискаємо ліву клавішу миші, можемо обертатись. Ось таким чином. Під час того, як ми налаштовували параметри вікна, ну зараз, якщо на плейні це на вигляді згори зручно робити, в даному випадку це робити не так зручно. Але у нас є перемикачі, які регулюють розміри нашого вікна в реальному часі. І є параметр, який дозволяє розташовувати на нашій стіні це вікно. Ну, я його нижче до підлоги перетягну. Отже, ми з вами рухаємось далі. У нас існує ось тут. Так, я трошки, мабуть, це посуну, бо якось воно виглядає не дуже гарно. Ось так, збільшу розмір цієї шухлядки. І ми туди встановимо двері, ковзаючи слайдинг. Ось, бачите? Ну, таким чином у нас з вами є можливість тут створити прозорі ось такі двері для нашої шухляди. Далі ми з вами будемо користуватись бібліотекою готових елементів. Ну, взагалі-то ми одразу почали її користуватись. Річ у тому, що у меню Create Room ми з вами отримуємо ну, саме необхідні елементи, без котрих створити наш інтер'єр було б неможливо, але є бібліотека, яка має назву Model Library, бібліотека моделі, яка поділена у нас або за структурою, або можна використовувати пошук. В наших вказівках ми бачимо, що потрібно, використовуючи бібліотеку, надати необхідні наступні елементи. TV, кондьор, кроватку, тейбл та флавер. Ну, тобто, стіл та якусь квітку. Заходимо до бібліотеки, заходимо до структури і говоримо, що бажаємо побачити TV. Якщо ви напроти вікна, напроти іконки побачите позначку долара, це значить, що цей елемент потрібно купувати. Тим чи інакшим методом ви побачите, що у нас є ось варіанти купівлі, що кільки коштує і методи оплати. Ми будемо користуватись безкоштовними елементами, просто натискаючи та ось розташовуючи, нехай це буде плазмова панель, наприклад, яку ми до стелі ось тут встановили. Ну, взагалі-то можливо було обрати і інше якесь рішення, але я не буду марнувати наш час
для того, щоб робити щось конкретне. Кондиціоне. Система охолодження. Нехай ми це трошки посунемо. Безкоштовний блок ми встановимо ось тут. За потреби ми можемо змінити його розмір для того, щоб він розташовувався зручніше. Нам потрібна кроватка для нашої зони відпочинку. Ось така. Нехай ми її встановимо ось сюди. Нам потрібен стіл. Ось таким чином. Ну, ви бачите, що я використовую англійську мову. Ну, інтерфейс ви бачите, на якій мові у нас існує. Спробуємо знайти ось такий варіант. Ми кудись його там розташуємо поруч, наприклад. Та я ще спробую пошукати якийсь варіант, який, можливо, ладно, нехай ось такий варіант буде. Тільки ми його спробуємо потім прогорнути ось таким чином та розташувати ближче до стелі, щоб люди не попадали, поки там... квітку. Квітка, ось вона у нас. Ось яка така, така якась, або якась ось така, ми тут щось кудись розташували. Тобто, ну, накидали примітивний якийсь інтер'єрчик дуже швидко. Дуже корисна бібліотека, і ми дуже зручно все розташовуємо для того, щоб зробити ергономічний простір. Ми приблизно все це накидали. Що нам ще потрібно? Річ у тому, що ми можемо не тільки тут користуватись бібліотекою готових елементів, але тут взагалі-то існує можливість моделювати. Існує можливість моделювання, але вона ще більш незручніша, ніж у SketchUp, хмарному сервісі, який ми в рамках нашого курсу вивчали. Тому я не буду марнувати час, показуючи, як створювати об'єкти в цьому додатку. Отже, взагалі він не для того, щоб тут моделювати, а для того, щоб швидко, не знаючи та не вміючи, отримувати якісне зображення. Отже, для того, щоб отримати якісне зображення, нам нужна візуалізація. Для того, щоб перейти до середовища візуалізації, у нас з вами згори існує відповідна панелька. Ось тут є кнопка перемикання до режиму візуалізація рендер. При натисканні на цю кнопку ми з вами знаходимось у внутрішній зоні, і ви одразу можете побачити, що у нас у вікні щось існує. Що існує? Карта оточення. А вже ж, ми з вами вивчали HDRI карти, ви можете їх завантажити з HDRI Heaven або інших стоків, або використовувати карту оточення, яка є у самому додатку. Ось ви тут бачите, зараз Метрополіс встановлений в якості карти оточення. Ми можемо встановити ось таку карту, яка відповідає нашим потребам, наприклад, або інша карта якась. Ну і взагалі ми можемо якось це все налаштовувати. Ну, я повернусь до якогось міста. А ось таким чином ми рухаємось та налаштовуємо нашу систему візуалізації. А взагалі тут, як і в звичайних редакторах, є можливість розташовувати та встановлювати камери під різними ракурсами.
Ну, наприклад, ми можемо обрати цей вигляд та встановити set current view. Ось. Річ у тому, що у нас, крім цього вигляду, ще існує і інший вигляд. Да? Я порухаюсь. Ось у нас горище цією камерою. Я нічого не розташував, на жаль, ось тут. І ми з вами отримали дві камери, між якими ми можемо перемикатися та отримати з них візуалізацію. Ну, взагалі, можливо, таким чином створювати безліч виглядів. Ось. Що можна сказати? Під час процесу візуалізації безкоштовно ми можемо отримувати 1 та 2К візуалізацію. А повністю безкоштовна 1К якість Unlimited, 2К якість ми можемо за Homestyler Point отримувати, ну, за очки Homestyler. Ну, а більшої якості це вже коштовна послуга, за яку потрібно сплачувати. Для того, щоб оцінити, що ми з вами на виході отримаємо під час візуалізації, ми можемо використовувати швидкий попередній перегляд, натиснувши на кнопку Speed Preview. Ось таким чином. Так, тут чомусь кажуть, що в мене кудись камера зникла. Камера detected in the wall. Тобто камера пересікається із стіною, тому я не мог отримати візуалізацію. Я її трошки на вікне попереднього перегляду посунув, щоб витягнути із стіни. Ну, взагалі, можливо отримувати візуалізацію іззовні. Якщо ми встановимо режим кліпінгу, тобто крізь стіни ми зможемо дивитись на об'єкти. Ну, ці налаштування ви з 3D Max знаєте та розумієте, тому що ми їх використовували саме там. Подивимось, як виглядає вікно попереднього перегляду. Ну, тобто, у нас є матеріали налаштовані, у нас з вами є якість освітлення та таке інше. Звідки взагалі береться якість освітлення? Ну, ось тут ми можемо перемикатись. Вона взагалі береться, як і завжди, з карти оточення, але у нас є фільтри, які дозволяють перемикатись між різними режимами освітлення. Наприклад, ми можемо обрати нічний режим для того, щоб подивитись, якщо за вікном у нас вогни нічного міста, як ці джерела будуть виглядати, і у нас буде штучне освітлення внутрі нашої локації. Ну, зараз це виглядить дещо краще, тому що за денним світлом у нас були засвічені елементи. У нас у тривимірній бібліотеці стокові міститься ряд елементів, які дозволяють отримувати моделі вже з налаштованими матеріалами. А вже ж ці матеріали ми можемо змінювати. Ми можемо додавати свої матеріали, свої зображення та таке інше. Отже, ви бачите, що якщо підлога з ламінату, у нас є відбитки і відзеркалення. Це налаштування матеріалу. Якщо у нас є тканина, то вона не дзеркалить, вона є матовою поверхнею і виглядає так, як потрібно. Тобто, якщо ми створимо новий об'єкт і спробуємо в Homestyler надавати для нього матеріали, це буде, ну, теж у нас з вами забирати час. Але це можливо. Тобто, ми з вами
тільки що отримали попередній перегляд. Бачите, у нас є декілька варіантів, з чим ми можемо працювати. І також Homestyler в якості вивода нам з вами дозволяє отримувати не тільки зображення, але і відео. Це просте налаштування, це поширене налаштування, де ми можемо якісь там інтенсивності чогось там налаштовувати. Я повернусь до режиму моделювання для того, щоб ми з вами зрозуміли, як користуватись матеріалами у нас з вами. Ви обираєте якісь елементи і натискаєте кнопки такі як Replace Material. У нас відкриється окрема модель. Ви зможете на окремій моделі обирати елемент, до якого будете бажати надавати інші матеріали. І ви бачите, що тут теж є бібліотека налаштованих матеріалів, тканини. Нехай ці тканини у нас будуть інших кольорів. Ось такі пастельні. Подушки ми взагалі різнокольорові зробимо. Ось такі. Це налаштовані матеріали. А вже ж тут можливо у цих матеріалах налаштовувати щось додаткове. Позиції, тобто якщо це текстура, офсет, там масштаб цих елементів. Ну тут я не бачу повторюваних елементів, але ми можемо подивитись шкіряні варіанти. Так. Чомусь в мене. Подивимось елементи із шкіри, як це буде виглядати. Ось, мабуть, так краще ми можемо побачити налаштування масштабу. Ось, бачите, горизонтальний масштаб, вертикальний масштаб. Але ви бачите, що тут і шов є. Тому потрібно цим бути акуратним. Ну, це ми можемо розгортати та сувати якось так, щоб ці шви кудись у нас з вами зникали і не так очі наші мозолили, скажімо так. Отже, ми з вами можемо обирати текстури, можемо обирати кольори та можемо повернутись до нашого зображення, подивитись, як після змін ми з вами побачимо. Так, не той ракурс, де наша кроватка. Тут нехай ще одне. Так, стоп. Знов камера в мене в стіні. Я її не зберіг. Бачите, що там в мене написали, що в даний момент дуже багата кількість запросів до швидкого попереднього перегляду, і ми можемо, наприклад, спробуємо тоді не швидкий цю візуалізацію зробити, використовуючи рендер звичайний. Так, швидкий поки ще у нас, мабуть, на жаль, зайнятий. Це теж буває. Хмарні сервіси, до котрих звертаються безліч одночасно, інколи приходиться чекати. Отже, ми з вами і подушки. Так, я знов забув, що ми бажали отримати рендер вночі, а не денний. Якщо
вдасться це зробити на швидкому рендері без використання. О, вдалося. Ось ми бачимо наші зміни. Також система містить інструментарій постобробки зображень після процесу візуалізації. За потреби можливо додати ефекти чи іншим чином доробити зображення. Ну, до цієї лабораторної в якості звіту необхідно зробити принаймні три зображення, які будуть демонструвати повністю ваше змодельоване приміщення. Для цього зробіть перший з ракурсів камери з одного кінця приміщення, другий ракурс з другого кінця, ну приблизно так, як ми розташували камери зараз. А третій, щоб продемонструвати найбільш цікаві елементи змодельованого оточення. Ну, наприклад, ми з вами не надавали з бібліотеки іграшки. А це можливо було зробити наступним чином. Ось наші ведмедики, і ці ведмедики ми з вами можемо розташувати, наприклад, у шухляді. Ну, це дуже, з моєї точки зору, вийшов би цікавий ракурс. Ось, ну, ми до рендеру повернемося, ось таким чином налаштуємо цей ракурс, наприклад, і спробуємо, так, ніч виставлена, швидке прев'ю зробити. А ви можете на власний розсуд відтворювати ці зображення, як бажаєте, за доцільне. Отже, підсумовуючи, робимо підсумок. Зручний, корисний інструмент, який дуже швидко дозволить нам фотореалістичне зображення отримувати. Нам немає навіть потреби розташовувати джерела освітлення. Є стокові елементи, які дають гарну картинку. Ну, більш-менш, скажімо так, гарну картинку. Якщо запаритись та вивчити повністю все, що тут є, ну, можливо, дуже професійні вироби видавати. І ще раз нагадаю, що періодично ви в межах інтернету можете записуватись на безкоштовні курси з того ж самого Хемостайлера з інтер'єрного дизайну та отримувати сертифікати і навчатися. Ну, на цьому я це відео коротенько буду завершувати. Дякую вам за увагу.